подивіться, що у нас виходить. У своїх соціальних мережах Максим Коваленко поширив відео про незаконне обрізання платанів. Каже, йому повідомили мешканці будинків напроти. Тут вже була і поліція, і державна екологічна служба, документів жодних немає. Підрядник, який це виконує ці роботи, каже, що все погоджено, за все заплачено, але була реакція департаменту ЖКХ, що жодним чином вони не стосуються, документів не надавали, і це все відбувається незаконним способом, без жодних документів. Чоловік говорить, підрядники не зверталися до жодної з міських структур щодо дозволу на обрізання дерев. У нас рішенням Миколаївської міської ради усі зелені насадження передані до КП «Парки» нашого комунального підприємства. І тому навіть дозвіл на знос або обрізку мають видавати вони. Вони не в курсі, що тут відбувається. Кореспонденти звернулися за коментарем до комунального підприємства «Миколаївські парки». По незаконній вирубці, що на вулиці Космонавтів, не маємо жодного стосунку. Цим питанням займається Державна екологічна інспекція під рахуванням збитків та штрафів. 10 вересня на гарячу лінію Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу надійшло звернення щодо знесення зелених насаджень, розповів виконуючий обов'язки першого заступника Держекоінспекції Андрій Кузюк. Державним інспекторам було здійснено виїзд та встановлено, що особами здійснюється без дозвільних документів, здійснюється обрізка та видалення зелених насаджень. 12 вересня Держекоінспекція отримала повторне звернення на гарячу лінію. Загальна сума оформленого штрафу на підрядника – понад 12 тисяч гривень, каже Кузюк. Не було ніяких недозволів, не ордерів, і тому можна вважати, що ці дерева були знесені незаконно. На місці також працювали представники поліції. Втім, протокол оформили лише працівники Держекоінспекції, повідомили Суспільному у прес-службі Головного управління Національної поліції. Станом на 13 вересня обрізка дерев на вулиці Космонавтів не проводиться, повідомив Максим Коваленко. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.